Вітаю, час новин на АТR. 20 грудня 1027 день анексії Криму. Сьогодні у випуску. Наслідки вбивства російського посла в Туреччині. Берлінська тиснява. 12 загиблих від коліс вантажівки. Росія хоче бомбити Україну за сирійським сценарієм. Крилатими ракетами, ракетами «Іскандер», авіація. Фактично сирійський варіант. Генеральна асамблея ООН підтримала українську резолюцію щодо Криму. За український проєкт проголосували 70 держав-членів ООН, проти 26, утримались 77 членів. Під час третього комітету Генеральної асамблеї ООН 15 листопада було ухвалено проєкт резолюції «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь». Вперше в документах ООН Росію назвали державою-окупантом, а Крим і Севастополь – тимчасово окупованою територією. Народні обранці у ці хвилини приймають бюджет на наступний рік. У Верховній Раді України триває засідання, яке, ймовірніше за все, затягнеться до півночі. Наразі з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Наталка Калінка. Вітаю, Софіє. Власне, на вечірньому засіданні депутати у Верховній Раді мають приймати бюджет на 2017 рік. Зранку на ранковому засіданні про свою готовність підтримати бюджет 2017 заявили тільки депутати від блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Депутати від Радикальної партії та Самопомочі ще думають, а категорично проти бюджету партії «Батьківщина», а також опозиційний блок. Власне, зараз розглядають бюджетні закони, та вже ближче до вечора, можливо, навіть вночі, все-таки депутати приймуть основний закон фінансовий для України. Якщо ж не приймуть, то часу мають ще два дні. Останній термін, коли можуть приймати бюджет в Україні, це буде п'ятниця ввечері. Тож, чи приймуть, чи не приймуть, вже дізнаємося у наступних випусках. Софіє? Дякую, Наталка. Це була наш кореспондент Наталка Калінка. Вона нині знаходиться у будівлі Верховної Ради України. У бюджеті 2017 року бракує коштів на питання деокупації Криму. Про це повідомив народний депутат України, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Ну, потім на Кримський дом просили. Там тоже мизер выделили, а там огромные работы, там ремонтировать надо. Там я понимаю, что в стране плохо, денег нигде не хватает, но вопросы деоккупации Крыма, они должны быть приоритетными. По крайней мере, надо было с нами переговорить, там объяснить, почему так. Росія хоче бомбити Україну за сирійським сценарієм. Про це повідомив військовий експерт Центру військово-політичних досліджень Михайло Олександров. Зокрема, він пропонує спочатку дочекатися, щоб Україна порушила перемир'я, аж потім завдати авіаудари і розпочати масштабний наступ російських військ на Донбас. Ракетними системами, значить, крилатими ракетами, ракетами «Іскандер», авіація. Фактично сирійський варіант, розумієте? Сирійський варіант, коли буде уничтожена основна інфраструктура воєнної України, значить, центр зв'язку, управління, система ПВО, тяжелое вооружение. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму скасував штраф для члена Меджлісу імені Авамілєвої. Суд розглянув апеляційну скаргу Авамілєвої на рішення Бахчисарайського районного суду щодо складання протоколу про адміністративне правопорушення. Окупаційний суд Бахчисараю штрафував кількох членів Меджлісу, здебільшого на 10 тисяч рублів, за участь у начебто заборонених зборах у будинку заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова у Бахчисараї. Верховный суд Республики Крым отменил решение Бахчисарайского районного суда исключительно по формальным основаниям. Основанием для отмены решения Бахчисарайского районного суда явилось то, что судья в установленном законном порядке отказал мне в удовлетворении ходатайства вызова свидетеля
в судебное заседание. И имеется в виду конкретно свидетель, это майора полиции, который составлял данный протокол административный. П'ятий день триває страйк сирійців біля російського посольства у Києві. Вони чергують і вдень, і вночі. Вимагають від Росії негайно покинути Алеппо. До протестувальників приєднався і голова меджлісу кримських татар Рифат Чубаров. Насилля в Сирії можна було зупинити давно, якщо б Башар Асад не отримував би підтримку з боку Російської Федерації. Ми не визнаємо будь-які форми тероризму, коли вбивають беззахисних людей. Але хочу сказати про те, що ніхто ніколи не зможе зупинити таке явище, яке називається помстою. Отже, Росії треба якомога скоріше треба зупинитися саме в Сирії. Путін і Ердоган домовилися. Вбивство російського посла в Анкарі – провокація. Турецькі спецслужби затримали 5 родичів вбивці, шукають ще 2 підозрюваних спільників. Під час відвідин культурного центру в Анкарі посол Росії у Туреччині Андрій Карлов отримав смертельне вогнепальне поранення. Згодом нападника застрелили поліціянти. Совершенное преступление – это, безусловно, провокация, направленная на срыв нормализации российско-турецких отношений и на срыв мирного процесса в Сирии, который активно продвигается Россией, Турцией, Ираном, другими странами, заинтересованными в урегулировании межсирийского конфликта. Ответом на это может быть только одно – усиление борьбы с террором. И бандиты это на себе почувствуют. Після цього інциденту у розмові із паном Путіним ми домовилися, що це провокація. Тут немає жодних сумнівів. Вони сказали, що було б правильно, аби їхні офіційні особи приєдналися до розслідування. Ми відповіли, що з нашого боку тут нема проблем, аби провести розслідування таким чином. У Москві відбулася тристороння зустріч очільників МЗС Росії, Туреччини і Ірану. Турецький міністр висловив співчуття від імені усього турецького народу та пообіцяв увічнити ім'я вбитого дипломата. Ми ухвалили рішення увічнити пам'ять пана Карлова як в Анкарі, так і у мене на батьківщині. Зокрема, вулиця, де знаходиться посольство Росії, буде перейменована на вулицю Андрія Карлова. Про це мене вчора проінформував телефоном прем'єр-міністр Туреччини. Вже за кілька годин після вбивства посла в Анкарі біля будівлі посольства США поліція затримала озброєного чоловіка. Він намагався увірватися в приміщення дипмісії. Зловмисника знешкодили і затримали. А згодом вантажівка протаранила натовп у Берліні. 12 людей загинули, 50 поранені. Трагедія сталася на різдвяному ярмарку у центрі міста. Свідки розповідають, машина в'їхала на ринок і проїхалася по людях. Згодом водій спробував втекти, проте поліція його затримала. Вантажівка приїхала туди і пішла просто на людей. Я був тоді отам. Я бачив, як вона їхала, а потім водій побіг. Я почув постріли. За 2 хвилини з'явилася поліція і взяла вантажівку під свій контроль.
2 хвилини політає вода. Ми вже йшли звідси, коли в'їхала велика вантажівка. Вона пройшла просто повз мене, повз мою дівчину. За 3 метри від мене і за 5 від моєї дівчини. Вона пройшла через вхід, ударила по бар'єрах і проминула нас. Зараз ситуація перебуває під контролем. Але коли відбуваються події, з якими уже стикалися наші добрі друзі, і які відбувалися в інших містах, це викликає депресивні почуття, особливо у цей період року. Якщо це підтвердиться, то нам буде важко сприйняти той факт, що нападником виявилась людина, яка попросила про захист і притулок у Німеччині. Особливо нестерпно почуватимуться ті німці, які щодня допомагають біженцям і усім людям, що дійсно потребують захисту. Родичі зниклих безвісти бійців АТО просять створити групу в рамках мінських домовленостей. Їхні діти зникли на непідконтрольній Україні території. Деталі знає Ельвіна Сідбулаєва. Просто я не хочу, щоб вони сюди прийшли і ця розруха була у нас тут. Він пішов на війну, коли синові було 3 роки, а доньці 5. Руслан Сугак був під Іловайськом, підірвався на розтяжці. Важко пораненого забрали в полон бойовики. Мати каже, її сина у жовтні 2014-го ФСБ вивезла до Ростова-на-Дону. З того часу про нього нічого не відомо. Як папина доня, вона дуже його пам'ятає, вона в якій сорочці він там останній раз приходив, в якій футболці він там ходив, що він їй розказував, бабу снігову, яку вони ліпили, вона дуже добре пам'ятає його. То зараз вона вже як старша, то приходить з школи і починає писати листи татові. І ці листи вона закриває, складає коло портрета і жде, поки тато повернеться, буде читати її листи. Більше 2 років ці жінки шукають своїх дітей серед мертвих і живих. Сім'ї просять українську владу та світову спільноту створити групу волонтерів в рамках мінських домовленостей. За пленних говорять, де-то щось слышно, то за наших дітей нічого не слышно. Знаю, що трудно, але у нас 21 век, знайти можна. Ми хочемо, щоб на рівні мінських домовленостей була скликана підгрупа з волонтерів, які могли б проводити пошук зниклих безвісти на територіях непідконтрольних Україні. 492 українці вважаються зниклими безвісті на Донбасі, кажуть Службі безпеки України. Їх пошуки йдуть дуже складно. Потрапити на окуповану територію неможливо. За цей рік помінявся статус 216 чоловік, які по 2015 року входили в групу, относящуюся к безвісті пропавшим. Для нас дуже важливо знайти всіх ребят. І навіть якщо ребята погибли, лежать в землі, а душі їх на небі, ми повинні їх повернути до своїм близьким. В СБУ кажуть, що спочатку проведення АТО знайшли або звільнили 3084 українця. Ільвіна Цибулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у наступному випуску «Заман» вже за 2 години. Залишайтеся за АТР.